Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 січня вівторка. Сьогодні у випуску. У сумських лікарнях скоротять ліжковий фонд, аби зекономити півмільйона гривень. Сумські медійники виступили проти законів, прийнятих 16 січня Верховною Радою. Відповідну заяву передали губернатору. Біля фонтану Садко у ДТП потрапили 4 автівки. 7 людей постраждало. У сумських лікарнях буде скорочено ліжковий фонд. Таке рішення сьогодні прийняв виконавчий комітет міської ради. Члени виконкому також затвердили порядок руху автомобільного транспорту на центральних пішохідних вулицях, а також обмежили швидкість на кількох міських напрямках. Нині лікарні обласного центру налічують близько 1500 ліжок. Члени виконавчого комітету вирішили, що це забагато і до того ж надто дорого коштує міському бюджету – 75 мільйонів гривень на рік. Тому ухвалили скоротити кількість ліжкомісць на 115 одиниць. Секретар Сумської міськради запевняє, сумчани не відчують незручностей. Якщо проїхати по нашим лікарням, то можна побачити, що пусті палати стоять. Хворі вже після 12 години уходять додому, а це досить для бюджету дороговартісне лікування. Оце скорочення на 115 ліжок зекономить в бюджеті як мінімум 500 тисяч гривень. Немає скорочення такого, щоб там ціле відділення скорочувалося. Це деякі ліжки в окремих відділеннях, в яких вони дійсно простоюють. Нічого боятись мешканцям міста. Ще одне рішення виконавчого комітету має за мету впорядкувати рух транспорту на центральних пішохідних вулицях. Вже незабаром на Соборній, Воскресенській та провулках Терезової 9 травня почнуть діяти нові правила для автомобілістів. Правила наступні. З 6 до 8 всі без перешкод можуть попасти на Соборну та Воскресенську, тобто доступ для завозу товару та іншого. Друге, в додатку до цього рішення є перелік структурних підрозділів Сумської міської ради, які будуть мати відповідні брелки для безперешкодного доступу на Соборну та Воскресенську. І третє – це мешканці, які проживають, які зареєстровані на Соборній Воскресенській 9 травня, а також спецтранспорт. Також члени виконавчого комітету обмежили швидкість руху автомобільного транспорту до 40 км на годину за 7 напрямками. На вулицях, які підпали під дію рішення, мають встановити відповідні дорожні знаки. Дмитро Симоненко, Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Перший сніг у Сумах перемогли. До приходу справжньої, хоч і пізньої зими, міські комунальники виявилися готовими. Тепер налаштовуються на другий раунд снігового протистояння, яке, за прогнозами синоптиків, розпочнеться у середині тижня. На боротьбу зі снігом в Сумах вийшли всі комунальні бригади. З наслідками стихії, кажуть у мерії, навіть попри лютий мороз впоралися. Під час снігопаду працювали 205 двірників і 4 трактора. Було очищено дворові дороги, входи та під'їзди та пішохідні доріжки. На даний час продовжується робота з цього напрямку. Привели до ладу в обласному центрі і дороги, зробивши їх максимально придатними для руху транспорту, особливо громадського. Була задіяна вся існуюча снігоочистительна техніка. Я вважаю, що дороги очищені і проїжджі для громадського транспорту. Свідомі перевізники самостійно звільнили від снігу зупинки, які за ними закріплені. Проблему вже традиційно створюють припарковані на узбіччях автівки, які ускладнюють розчистку доріг. В ДАІ говорять, номера машин переписують та шукають їх власників. Інших правових методів боротьби із горе-автомобілістами не мають. Взагалі ви молодці. Не встигли трохи до сухого асфальту, але я розумію, мороз перший прийшов. І забив нам соль, да. Але справа в тому, що треба готуватися далі для роботи в середу, в четвер. А от святковий настрій городянам продовжить дарувати головна ялинка міста. Мінус 20, якось розбирати ялинку, ну прохладно. Свята у нас продовжуються. Ілюмінація у нас буде і далі, по місту, і на площі.
Приберуть ялинку з площі Незалежності, коли вщухнуть морози. Це вимушені міри, кажуть у мерії, задля безпеки та здоров'я міських комунальників. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Не минуло й місяця від початку нового року, а міський бюджет Сум вже демонструє невиконання в одній з головних частин. Ми по ДФО вже за два тижні вже мінус 2,5 мільйона, і це ми ще йдемо по 1,12 минулорічний. А якщо вже нові контрольні показники, тобто плюс 12%, це вже ми не виконуємо більше 3 мільйонів за півмісяця, так? Щоб я так жив, як говорять в Одесі. Мерія нарікає на завищені Кабміном показники виконання бюджету. Щоправда, поліпшити ситуацію має нарахування заробітної плати та авансу, якого в січні ще не відбувалося. Місцеві журналісти пройшлися ходою центральними вулицями Сум. Медійники виступили проти законів, прийнятих 16 січня Верховною Радою. Парламент ухвалив кримінальну відповідальність за наклеп, що може стати приводом для гоніння четвертої влади в країні. На їх обличчях маски, на головах – каски. Сьогодні журналістів Сум – незвичний робочий день. Вони вийшли на боротьбу за свою професію. Янукович робить все, щоб в Україні не залишилося нічого. Ані ЗМІ, ані свободних громадян, ані громадського суспільства. Ми протестуємо проти цього, ми вважаємо, що це не можна так прийняти. Вивели на сумський майдан четверту владу Сумщини закони, прийняті парламентом 16 січня. Прийняття та впровадження цих законів має на меті перетворити засоби інформації на журналістів на обслуговуючий персонал нині чинної влади, що унеможливлює об'єктивне висвітлення суспільно-політичного життя країни та зводить на нівець сам сенс професії журналіста. Медійники ухвалили звернення до президента України та міжнародної журналістської спільноти. Під ним свої підписи залишило близько півсотні представників четвертої влади регіону. Документ особисто в руки передали представнику президента в області, голові облдержадміністрації Ігорю Яговдику, та закликали його піти у відставку. Я поважаю журналістів, я поважаю вас як особистість, як людей. Я дійсно поважаю вас всіх. І я враховую всю вашу думку. Але як голова обласної державної адміністрації, я повинен діяти згідно з чином законодавства. Я підтримую дії президента і подавати у відставку не збираюсь. Зрозуміло? Потім журналісти колоною пройшлися центральними вулицями міста, закликаючи городян приєднуватися до їх акції спротиву. Представники медіа пропонують відмовитися від висвітлення у своїх ЗМІ матеріалів, пов'язаних із провладною партією, обласною державною адміністрацією та управлінням внутрішніх справ. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Семеро постраждалих людей, чотири пошкоджених автомобіля. Результат аварії, що сталося сьогодні на вулиці Героїв Сталінграду. Водій автомобіля «Хонда», рухаючись на додаткову секцію світлофору, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з маршруткою номер 12. В салоні рути знаходилось 10 пасажирів. Внаслідок удару обидва автомобілі виїхали на смугу зустрічного руху, де зіткнулися з автомобілем «Форд», що виконував поворот ліворуч, та автобусом 55-го маршруту, в салоні якого знаходилось 30 пасажирів. Про тілесні пошкодження наразі заявили шестеро пасажирів автомобіля «Рута». Постраждав також і водій. У Сумах пройде відкритий регіональний чемпіонат з перукарського мистецтва, нігтьової естетики та макіяжу – «Батл творців краси». Змагання стартують 1 березня та проводитимуться у двох вікових категоріях – початківці і професіонали. Прийом заявок на участь у конкурсі вже розпочався. 1 березня в Сумах розпочнеться змагання тих, хто своє життя присвячує стилю та моді. Учасники «Батлу краси» виборюватимуть перемогу в трьох номінаціях – перукарське мистецтво, мистецтво макіяжу та нігтьова естетика. Конкурс буде проводитись у двох вікових категоріях. Перша категорія – це юніори,
тобто це початківці, учасники, які віком до 23 років включно, так? І друга вікова категорія – це з 23 років і без обмеження віку. У складі журі, говорять організатори, будуть не лише сумські знавці перукарського мистецтва, але й фахівці з Києва та Дніпропетровська. Окрім змагань для учасників, підготували майстер-класи. Мы должны здесь показать свое мастерство, то, что мы знаем, и именно молодежь и остальные, допустим, те, которые есть желающие, их подготовить, поучить и дальше как бы пускать в свет. Конкурс пройде під егідою Асоціації перукарів України, а в Сумах свято краси відбудеться завдяки допомозі спонсорів та міськради. Отримали підтримку міського голови, цю пропозицію підтримали депутати Сумської міської ради, тому проведення такого заходу було включено до програми розвитку підприємництва міста Суми на 2013-2016 роки і затверджено рішенням Сумської міської ради. Передбачається за кошти міського бюджету виготовити меблі, дзеркала, обладнання, яке ми зможемо використовувати і в подальшому. Прийом заявок на участь у конкурсі вже розпочався і триватиме до середини лютого. Нині зареєструвалися близько 30 осіб. На завершення чемпіонату організатори обіцяють вболівальникам сюрприз-шоу з демонстрацією робіт майстрів перукарського мистецтва. Ніна Паустовська, Віталій Старостенко, АТВ. Незважаючи на морозну погоду, у Сумській муніципальній галереї розквітли каштани. Сумчанам представили всеукраїнський літературний альманах «Каштановий дім», до якого увійшли твори 25 поетів Сумщини. Засновник міжнародного літературного фестивалю «Каштановий дім», київський поет Андрій Грязов, неодноразово приїжджав до Сум зі своєю творчою командою. Місто над Пслом йому припало до душі. Як результат, сумські поети широко представлені на сторінках київського альманаху. Поезія тут різнопланова, філософія, гумор, але більшість творів присвячено вічній темі кохання. Ми хто? Куди? І за чим? В якій її долі пространства? З яких запредельних поем прийшли, щоб вновь повстрічатися? Поцілунки твої пелюстками шовковими ніжно, як метелика крильця, оксамитом торкнулися щік. Обкладинку київського альманаху створила також сумська поетеса і художниця Маргарита Москвічова. В небі розпушено облако з м'яко оранжевим отблиском. Це від сна неглибокого ехо розтаяло окликом. Андрій Поляков – відомий сумський поет, керівник літературної студії «Літра.ком». Говорить, це вже друга зустріч, що відбувається в рамках організованого ним проєкту «Сумщина творча». Когда поэт встречается с публикой, это замечательно. А когда поэт встречается с поэтом и видит, как он работает, да, что у него есть новенького, это подстегивает, развивает. Головне завдання, яке ставить перед своїми студійцями Андрій Поляков, зовсім не пишномовний стиль і рідкісний склад. Ми за іскусство, яке не лівіє серця, да, щоб попадання було в серце читателя, а ще лучше в душу. Ігор Стрільцов, Анастасія Клименко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить для вас розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі!